нагороджується Устина за скромність і безвідмовність у допомозі іншим. Круто! Нагороджується Марія за відмінні майстер-класи, доброту і розуміння. Нагороджується Анна за відповідальність, творчість і самостійність. Нагороджується Христина за смиренність і щире бажання допомагати іншим. Нагороджується Дана за щирість, допомогу молодшим і яскравість. Богослав. Ми все одно скажемо, щоб всі знали. Нагороджується Богослав за активність, щедрість і радість до життя. Нагороджується Аня за душевний спокій і досягнення у велоспорті. Аня навчилася кататися на велосипеді в таборі. А навчиш мене? Нагороджується Тимофій. Тимофій, ти за артистизм і гарну роздачу просаду. Нагороджується Ніка за веселий сміх і вміння залучити інших. Бачите? Молодець. Нагороджується Ярик за врівноваженість та хороший апетит. Нагороджується Віка за хороший настрій і щиру посмішку. Нагороджується Святік за відповідальність і слухняність. Нагороджується Даша за готовність допомогти і повагу до інших. Молодець! Нагороджується Мілена за смиренне служіння і музикальний талант. Ай, молодець! Нагороджується Вріндавані за терпіння, лідерство і хороший приклад для інших. Ачар'я. Все? Дякую вам. Дякую. Дякую всім дітям, які брали участь в таборі. Надіюсь, вам сподобалось. Надіюсь, ви хочете повернутися в табір ще. Дякую да. вам. Чекаю красавчик. Прошу, намальовуйте, дописуйте. Можна ви називати модератору? Можна я від імені Вачір скажу два слова? Мені дуже хотілося би... Я, по-перше, сама дуже щаслива, що я тут в цьому храмі, не так давно, я вже стараюсь бути регулярно, тому що мені тут дуже добре. Я щаслива, що в мене є дочка тут, що в мене вже внучки є, що ми сюди правильно приводимо. Я думаю, що Бог, який є над нами, дасть щастя всім, тому що всі, хто сюди приходять, вони всі наповнюють душу любові Господа. Тому я хочу дуже подякувати всім, хто організував цей табір. З якої бажання в мене йшла Мілена, і, напевно, всі дітки туди. Вона один раз вчора пропустила, то для неї була трагедія. Вона співала в центрі міста. Вона просто дуже хоче сюди ходити. Вона така щаслива. Вона, не знає, серце наповнюється великою любов'ю. Дякую, Шерпкий храм. Дякую вам дуже, що ви всі служите тут, що ви зібрали наших діток, що ви такі щасливі всі тут разом. Дуже дякую всім діткам, що відгукнулися і прийшли сюди. І давайте всі подякуємо ще раз вашим вихователям і тим, хто організував це, тому що це дуже буде помілість. Таке класно. Быстренько. Самое
само тепер зараз. А стій, так, послухай себе.